На серці радісно і сумно трішки нині. Скінчилась літа сонячна пора у всій великій вільній Україні. До школи поспішає дітвора. Право внести державний прапор України надається учням 8 класу Ходеру Андрію, Поліщуку Богдану і Правдзівій Вікторії. За традицією шануємо пам'ять тих, завдяки яким ми стоїмо тут під блакитним небом хвилиною мовчання. Тепер вже всі зібралися на святі, і щастя в серці трепетом бренить. Увага всім, дорослим і малятам, гімн України радісно звучить. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у свожій Шановні друзі, шановне шкільне товариство, вітаю усіх на нашому святі. Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх. Ми свої трюкачки, нове життя в нас починається, ми першокласники. Нас. Перша класка, всюди перша.
кленовим листочком постукала осінь у вікна нашої гімназії. Та не сама прийшла, а привела поповнення у нашу шкільну родину. Сьогодні нашої підтримки потребують найменші школярі, першокласники, бо їм трішки боязно відкривати двері у цей чарівний і таємничий світ науки. Сподіваюся, що подорож за знаннями стане для них яскравою, незабутньою і цікавою. Вони знайдуть підтримку, увагу і турботу з боку вчителів, міцну і щиру дружбу серед дітей. Зустрічайте першачків, яких ми із задоволенням приймаємо у нашу шкільну родину. Братанич Єгор. Зібрали свої рюкзачки, поруч ідуть з новим мобільником. Школу спішать, найшим випускники. Коваленко Евеліна. Ми йдемо в перший клас. Перша вчителька Франовська Наталія Вікторівна. Веселий золоточубий вересень розгортає нову сторінку у нашому шкільному житті, гостинно запрошуючи всіх учнів у затишні класи. Усі ви відпочили, засмагли, зміцніли за літо, тож упевнено вирушаємо у довгу, але таку цікаву дорогу до країни знань. Новенькі портфелі, яскраві ручки та олівці, барвисті зошити кличуть до трудових шкільних звершень. Багато приємних і радісних моментів чекає на нас попереду, хоч будуть і труднощі, бо від них ніхто не застрахований. Ми звикли їх долати дружньою шкільною родиною. Особливо хочу побажати цілеспрямованості і впевненості нашим дев'ятикласникам, бо вони від сьогодні у нашій гімназії найдоросліші та найрозумніші учні. Батькам усіх наших школярів
Хочу побажати виваженості та мудрості, терпіння та віри у своїх дітей. Щиро вітаю з початком нового навчального року своїх колег та технічний персонал нашого закладу, які у такий тяжкий воєнний час роблять все можливе і неможливе для того, щоб гімназія жила, працювала, здійснювала навчальний процес, що процвітала в усіх значеннях цього слова. І дуже приємно, коли випускники нашого закладу не забувають про шкільні роки і допомагають забезпечувати освітній процес на високому рівні. Постійним спонсором для нашої гімназії є випускник 1993 року Гадзовський Геннадій Леонардович, за що ми йому безмежно вдячні. Ось і сьогодні ми отримали від нього спортивний інвентар. Це професійна волейбольна сітка і дуже якісні спортивні м'ячі. Тетяна Іванівна їх приймає. Але найголовніше, розпочинаючи 2024-2025 навчальний рік, ми безмежно вдячні нашим воїнам-захисникам, які боронять нашу землю, які дають можливість нам здобувати знання, працювати і жити в безпеці. Всім мирного та чистого неба у нашій вільній, незламній, незалежній країні. Все буде Україна! Слава Україні! Слово надається учням першого класу. Доброго ранку! Ми з України! Зустрічайте першачків Новий Загін. Сьогодні ми прийшли навчатись в день осінніх іменин. Дам до скови заюбки, ми сміливі певсички, спазні сиві патріоти із низкову нову воду. Маємо бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці. Більше їх ласки не глазь, поти перля вже сколяла, квіти міцно я тримаю, ланець, ручки і буква. В школу вчитися іду, тут читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевій, перше слово буде мир. Друге слово Україна, з дивним станом, біно не потрібні та держави, тут у нас великі слави. Так, складний сьогодні час, а ми йдемо перший клас. Бережімо лід на слово, нашу землю, нашу мову. Нужна в двері відчиняє і остину закликає. Миру всім перемоги, оминають хай тривоги. Хайненька Україна не журиться ніколи, багідних доньку і сина ведуть батьки до школи. Ми завзяті першечки, учні вже не малюки. Україну шанувати будемо усі завзяті. Україно, рідноненько, ми йдемо в перший клас, молимося всі тихенько, хай Господь боронить нас. Хто це сьогодні приходить до школи? Не бувши ніколи? Ми. Будете вчитись читати, писати? Так. Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, шти. Зашити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зашити олівці, ми сьогодні молодці. Портфелики бачу у вас. Так. А у портфелях цукерки і квас? Ні. Може там ляльки і машинки лежать? Ні. Що ж там лежить? Розкажіть вже мені.
Раз, два, три, чотири. Зашити олівці, ми все гарні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зашити олівці, ми все гарні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зашити олівці, ми все гарні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Слово надається учням 9 класу. Горнусь до тебе в Україну, щоб нас ніхто не розіднав. Підставлю плащ, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі, гетьмани, що за собою поведуть, і вікові глибокі рани на нашому тілі заживуть. Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, що відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славутича живе, і заспіваєм, ще не вмерла, країна наша і не вмре. Любі першокласники, сьогодні ви робите перші кроки Україну знань, і ми, випускники, раді вітати вас у нашій шкільній родині. Любі першокласники, ви сьогодні іменинники, бо народились у новій якості, стали учнями. А на день народження, як водиться, без подарунків не приходять. Ось і ми принесли вам подарунки. Ми те покоління, яке закінчує школу, видимо дорослими та свідомими. Ми, як ніхто інший, осмислюємо, в чому саме полягає життєва цінність та саме чому ми повинні любити життя. А найцінніше у простих речах у мирному небі над головою. Ми скільки спогадів у школі ці створили, разом відкривали світ наук, разом веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг. Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, ми досягнемо не раз іще вершин, і школа рада двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаймось ним. Головне хочемо сказати спасибі нашим вчителям, ми любимо вас і вдячні за кожен рік, за кожен день шкільного нашого життя. Шановні, дорогі, любі наші вчителі, міцного вам здоров'я, щастя, успіхів, натхнення. Ці оплески сьогодні лунають на вашу честь. Дзвоник і урок.
весело завжди, учитись, мріяти, рости, у нашім серці ти єдина. Дзвини, дзвини, ще гучніше, до класу двері відчиняй. Право подати перший дзвінок 2024-2025 навчального року надається учням 1 та 9 класів та їхнім класним керівникам. Ліжко Ольгу Іванівну. Розпочався новий навчальний рік. Але, на жаль, що
у нашій країні зараз неспокійно. Ми сподіваємося, що в цьому навчальному році всі наші дітки будуть навчатися в безпеці, під мирним небом. На сьогоднішній день в нашій гімназії навчається 94 учні. І сьогодні наші ряди поповнили 11 першокласників. Хочеться побажати всім нашим діткам, всієї Миронівської громади, миру і перемоги. Все буде Україна!